ефірі новини. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. Розпочався допит свідків у справі секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака. Його, нагадаю, підозрюють у керуванні автомобілем у нетверезому стані. Сьогодні покази дав патрульний, який зупинив посадовця у ніч на 16 січня. Також допитали двох чоловіків, котрі були очевидцями затримання. Подробиці розкаже Вікторія Паламар. Патрульний і двоє очевидців, які проїжджали повз. Це свідки у справі секретаря Хмельницької міськради Михайла Кривака. Сьогодні їх допитали, з'ясовували обставини затримання посадовця і чи справді, на думку понятих, він був у нетверезому стані. Щоби отримати повну інформацію про це, суд додатково звернеться ще й до наркологічного диспансеру, заявив суддя Володимир Навроцький. Висновку, який долучений до матеріалів справи, зазначено, що особа перебуває в стані алкогольного сп'яніння, однак не зазначено саме міст алкоголю, який відсоток алкоголю є. Тому також суд зробить запит на акт самого огляду. На нинішньому засіданні збиралися переглянути відео з нагрудних камер поліцейських, де зафіксований момент затримання Михайла Кривака. Але захисник підозрюваного Михайло Осташ заявив клопотання, щоб відео показали в присутності його підзахисного. Михайло Кривак зараз на лікарняному. Із чотирьох судових засідань у справі він не з'явився на жодне. За словами адвоката, Михайло Кривак лікується у стаціонарі. 19 березня суд знову слухатиме його справу. На це засідання посадовець прийде, заявив його захисник. Вікторія Паламар, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. До Хмельницького міськрайонного суду направлено справу міграційника, якого підозрюють у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Про це повідомив керівник галузевого відділу прокуратури області Сергій Наконечний. За версією обласної прокуратури, посадовець обласного управління Державної міграційної служби мав допомогти швидше оформити біометричний паспорт для громадянина. За один документ начебто просив $300 США та 2 тисячі гривень. У листопаді його затримали правоохоронці після одержання понад 1000 мічених доларів та 8 тисяч мічених гривень від 4 громадян. За цим фактом відкрите кримінальне провадження. Міграційнику загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з конфіскацією майна. Шостий за ліком кваліфікаційний курс підготовки за стандартами НАТО проходить у Хмельницькому. На базі військової частини спеціального призначення, що в обласному центрі, українські інструктори тренують спеців. Наразі проходить перший етап, а саме перевірка фізичної та психологічної підготовки. Як це відбувається, бачила наша знімальна група. Локті. Мінус 20 на стовпчику термометра – не завада цим бійцям. Сьогодні тут, на військовому полігоні, проходить перший етап кваліфікаційного курсу підготовки військових за стандартами Північно-Атлантичного альянсу. Перевіряють бійців на рівень фізичної підготовки. За інструкторів тут військовослужбовці, які пройшли навчання за стандартами НАТО. Це у нас етап перепідготовки. Ми готуємо людей, так скажемо, до початку селекції. Ми даємо їм початковий рівень фізичних навантажень, втягуємо їх в обстановку, вводимо фізичну, психологічну обстановку, яка буде супроводжуватись їх на протязі курсу. У Збройних силах України Віталій 2 роки. Перед тим, як обрати службу у силах спеціальних операцій, добровольцем воював на сході країни. Каже, вибір пав на ці війська, бо близька специфіка роботи підрозділу. А кваліфікаційний курс обрав, аби перевірити свої сили. Хочеться досягати чогось більшого, рости якось. Просто так прийти, відслужити і піти, я не бачу сенсу, тим паче в військах спеціального призначення. Це є бойовий підрозділ, який не там займається охраною на блокпостах, чи якісь гумконвої перевіряти, чи ще щось. Тобто це підрозділ, який він вносить такий великий вклад в нашу цю перемогу. Добровольцем на Донбас пішов і цей чоловік. Потім обрав службу за контрактом. Служив у 10-й гірсько-штурмовій бригаді. Тепер планує долучитись до лав сил спеціальних операцій. Я сюди заповнив анкети у сили спеціальних операцій і прийшов сюди зараз служити. У мене тут брат служив двоюродний.
тато тут теж у мене служив, і я теж пішов по їхніх стопах. Відбір кандидатів для участі у курсі відбувається з урахуванням рівня фізичної підготовки, морально-психологічної готовності та стану здоров'я. За словами лікаря Артема, аби пройти відбір до кваліфікаційного курсу, потрібно бути повністю здоровим. Якщо людина фізично чогось не може, то його підтягнуть. А по здоров'ю він повинен бути повністю здоровим, без ніяких хронічних захворювань. Це вшосте у Хмельницькому проходить такий кваліфікаційний курс. Створений він за системою підготовки Збройних сил Північно-Атлантичного альянсу. Тут свої сили випробовують не лише бійці сил спеціальних операцій. Ці бійці, які прийшли з інших частин, які в подальшому пройдуть цей курс, вони будуть проходити службу в силах спеціальних операцій. Тобто вони, їм надається змога перевестися до військових частин сил спеціальних операцій. Ті бійці, які проходять кваліфікаційний курс, саме ті, що проходять у службу у силах спеціальних операцій, вони получать певні сертифікати. Складається курс із кількох етапів. Перший, а це фізична підготовка та морально-психологічний відбір, проходить саме у Хмельницькому. Дарина Денисенко, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Майже 216 мільйонів гривень задекларували понад 1800 краян. Такі проміжні результати цьогорічної деклараційної кампанії станом на 1 березня. Як повідомив заступник начальника управління податків і зборів фізичних осіб Головного управління Державної фіскальної служби в області Андрій Базилик, серед тих, хто прозвітував перед податковою про свої статки, п'ятеро мільйонерів. Сьогодні, 1 березня, якраз є екватор цієї компанії, скажімо, рівно середина. Декларації подало 1900 громадян, якими задекларовано 215 мільйонів гривень тих чи інших доходів. Відповідно, на сьогодні ми маємо позитив, це на 260 декларацій більше. І якщо взяти в абсолютній величині, то це плюс 120 мільйонів задекларованих доходів по відношенню до минулого року. На сьогодні також за два місяці задекларовано доходи п'ятьох громадян, які задекларували більше, ніж 1 мільйон гривень. Деклараційна кампанія в цілому триває до 1 травня поточного року. До 1 травня – це термін, який подається декларація, відповідно, без застосування штрафних санкцій та не передбачено адмінної відповідальності. Все, що вже далі, то, відповідно, йдуть вже штрафні санкції. Нагадаю, до 1 травня декларації мають подати громадяни, які отримали запрошення від податкової служби, або такі, що отримали впродовж минулого року доходи, що не були оподатковані. У арт-центрі «Масло» нині представлять знайомий Хмельницький у незвичних ракурсах. Зроблять це у світлинах три фотохудожники – Олексій Шинкаренко, Маріуш Форецький і Валерій Мілосєрдов. За їхнім задумом, в одному мистецькому просторі поєднається історія і сучасність міста. Ми представляємо три таких підсерії, які формують цілісну історію. Перше – це Олексій Шинкаренко з Мінська, Білорусь. Він працював з зображеннями міста 50-80-х років. Маріуш Форецький з Познання, Польща, досліджував різні аспекти життя міста. І третя складова – це Валерій Мілосєрдов, його серія, яка називається «Засоби зв'язку». Вона про нові зв'язки в сучасному українському суспільстві, сформовані внаслідок проведення АТО на сході України. Ярмарок виробів ручної роботи відбудеться у Кам'янці-Подільському. 3 та 4 березня у виставковій залі на вулиці Соборній покажуть нові рукотвори від місцевих авторів. Також відвідувачі ярмарку матимуть можливість створити подарунки власноруч. У виставковій залі проводитимуть майстер-класи. Вхід на ярмарок вільний. І це всі новини на цю годину. Побачимось!